Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області, далі в ефірі. Звуть мене Катерина Ярва. Ми розпочинаємо. Вантажівка наздогнала двох пішоходів. Один загинув на місці, інший нині на межі життя і смерті в реанімації. Аварія із тяжкими наслідками сталася на Млинівщині. Подробиці далі. Смертельне ДТП на автодорозі Доманово-Коваль-Чернівці. Тереблячий водій вантажівки переїхав двох людей. Це була темна пора доби. Близько 21-ї години біля села Новоукраїнка Млинівського району на ділянці, де фактично відсутнє освітлення, кермувальник збив пішоходів, які рухалися у попутному напрямку. Потерпілі – це місцеві чоловіки. 45-річний мешканець села Надчиці загинув на місці пригоди. Його товариш від удару великогабаритного транспорту отримав важкі травми. На місці ДТП слідчі з'ясували, що водій автомобіля дав, рухаючись автодорогою Доманово, Коваль, Чернівці, Теребляче, допустив наїзд на двох пішоходів, які йшли по проїзній частині у попутному напрямку. Водій після зіткнення вийшов із кабіни та викликав на місце аварії медиків і поліцію. Карету швидкої допомоги до районної лікарні повезли лише одного пішохода. У іншого лікарі констатували зупинку серця. У результаті зіткнення 45-річний житель села Начиці загинув. 33-річного жителя села Зоряна доставлено до лікарні із численними травмами, струсом головного мозку. Наразі медики надають йому медичну допомогу. Зі слів водія, у певну пору доби він побачив пішоходів в останній момент. І хоча здійснив екстрене гальмування, однак уникнути наїзду йому не вдалося. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі проводять перевірку. У Рівному на автостоянці працювала нелегальна міні-заправка. Її облаштували у невеликому металевому вагончику та заправляли усіх охочих. Розташували підпільну ОЗС неподалік Рівненського автовокзалу по вулиці Київська. Функціонування перевірили патрульні поліцейські. На місці був працівник, але ні документів, ні жодних пояснень у нього не знайшлося. Дизельне пальне продавалося без дозволу на здійснення торгівлі. Його походження теж невідоме. Здійснюючи патрулювання на території автовокзалу на вулиці Київській, патрульні виявили вагон, який здійснював торгівлю нафтопродуктів, саме дизпалива. Продаж відбувався безпосередньо на місці стоянки транспортних засобів. На місце патрульні викликали слідчу оперативну групу, яка підтвердила факт несанкціонованої торгівлі. Об'єкт продажу опломбували для з'ясування усіх обставин. Чиновники із Рівненщини потрапили на лави підсудних за розтрату шкільних грошей. Мова йде про 700 тисяч гривень бюджетних коштів, виділених на ремонт шкіл. Викриття недобросовісних посадовців відбулося ще 2 роки тому. Справа тільки тепер пішла до суду. На лаві підсудних 3 осіб – начальник відділу Дубенської районної держадміністрації та 2 керівники підрядних організацій, які і забезпечили незаконну розтрату бюджетних коштів. 700 тисяч гривень із державної скарбниці було виділено на будівництво шкіл та інші освітянські цілі. Але чиновник, який керував усім процесом, вирішив гроші привласнити. В документах вказав, що сотні тисяч гривень підуть на будівництво котелень у школах, аби дітям було тепло, а також малось закупитися навчальне обладнання. Але обіцяне лишилося тільки на папері. Посадовець органу влади без жодних правових підстав затвердив у 2014 році офіційні документи, які подали керівники фірм про фактичне проведення у 3 школах району будівництва котелень. Слідчі поліції за процесуальне керівництво прокуратури кваліфікували дії підозрюваних як розтрата бюджетних коштів шляхом зловживання службовим становищем. Окрім цього, їм інкримінують складання та видача завідомо підроблених офіційних документів. Службове підроблення, що призвело до заподіяння держави шкоди в особливо великому розмірі. Ще під час слідства підозрювані відшкодували на 80% шкоду, завдану державі, що становить 500 000 гривень. Матеріали усіх справ щодо 3 підозрюваних у корупційних оборудках уже скеровані до суду. 2 роки слідчі напрацьовували доказову базу, знаходили свідків. І за вчинені злочинів чиновнику та 2 керівникам підрядних організацій загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 12 років із позбавленням права обіймати певні посади та займатися діяльністю на строк до 3 років із конфіскацією усього належного їм майна.
На місці храму знайшли вибухівку. Міни та снаряди несучасні і пролежали у землі ще не менше з років 60. Але тим не менше несли серйозну небезпеку. Їх знайшли будівельники під час робіт із фундаментом. У Радивилові будують новий храм. Закладається фундамент. Будівельники під час копання котловану зачепили спорядженням дивні металеві предмети. Глибина була солідна, більше 2 метрів. Підкинувши землю, робітники зрозуміли, що це міни, тож покликали рятувальників. Будівництво довелося призупинити. На місце знахідки прибула група піротехніків. Із будівельного майданчику вивезли 3 мінометні міни та артилерійський снаряд, військові артефакти часів Другої світової війни. Боєприпаси сапери знешкодили на безпечній території. За 9 місяців цього року співробітниками групи піротехнічних робіт було здійснено 52 виїзди по всій території області. Виявлено та успішно знешкоджено 1100 вибухонебезпечних предметів часів минулих війн. Мажори на поліцейських номерах у Долині, що на Івано-Франківщині, затримали молодих хлопців на елітному БМВ із поліцейськими номерними знаками. Їх помітили активісти автомайдану Івано-Франківщини та зняли скандальне відео. Водій та його напарник знімають сині поліцейські номери та вмонтовують державні номерні знаки. Під час допиту молодики повідомили, що є родом із Рівного, а в Долині перебувають тимчасово. Продовження цієї історії дивіться у наступних випусках програми. Що на основі закону ви маєте право чіпляти поліцейських з поліції номера? І насамкінець статистика. Офіційно за минулу добу до чергових частин поліції області надійшло 386 повідомлень, із яких 90 кваліфіковані кримінальні правопорушення. На сьогодні це вся інформація. Більше важливих новин на вебсайті телеканалу. Маєте і ви цікаві новини та бажаєте ними поділитися? Звертайтеся. 45 10 70 – це номер редакції «Сфери». Вам усього доброго та до наступної зустрічі в ефірі. Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.